Ви пам'ятаєте, як колись у селі когось несли та й перевернулося? Ви пам'ятаєте тут? А хто Чекай, була на чергу. Кого то? То віддав ліде сенькою цієї важкої відці. А і не несли владі? І несли ще Петрих, як я до коли владі. Ну, та я ж то, от, я то владі пам'ятаю, як перевернули. Я всі поховзла, файна дорога була, поховзлася, але то несли відкрите тіло. Так, і лише труна сі лишила на плечах, а той лише струни полетів за два метри. То так тікали. Ну, ти видиш, тепер вже все скаже закривати. Закривати. Він навіть... Я навіть у бублика як ховали. Бо навіть у хаті кажуть закрити. Я гадаю, щоб там понімали сі попрошали. Така повніно, просить ксьонд Звиги, знаєте, аби не закривав тіло. Навіть я присадив ксьонд Звиги і кажу. Я кажу, що баба там буде першенстві. А він каже, слухайте, що я вам скажу. Так буде, як я сказав, то, що ви хочете, то є до нічого. Закривати труну. Кажу, видите, Миколаївна, я казав. На двір би вже могли винести нарешті. Ну, я хотів сказати, що такий закон прийшов нікого, а ви собі хто там був. То не саме собі поробили. Все, я сказав, і так буде. Все, і вже ніхто не поміг. Хтось не закрив і так і несли. Це ж така теж казали закрити труну, і не, ніхто словців сказали, що не буде так. Він вертає. Вертайтеся, хочете їти до церкви, ми так і несемо. І того серчика несли відкрито. То колись носили відкрито. А де цей прийшов, то вже і вічку мусить. Він на дворі не покропить, а й несе до хати вічку, аби він покропив. Кожний собі газда по-своєму робить. Ну, немає нараз якому віднести та й добре відвезти. Тут у вас ще байка везуть, а у нас нема вже куди вести. Але ж тепер вже і нас би було, бо тут вже їздить машина туди-сюди. Та ще вже перенести, лише тіло треба від того. Де їздить? Доїхали би до Хому і Млаки. Ви ще застали, як колись на світилках грали ігри? Ні. На Штука? Ні, я ні. Я ні, то, ні, а то ж якого ігри? А, грав, так корчме, так. У мене руки моєї підбути. Те, що ти маєш обернутися і вгадати, хто тебе вдарив. Ага, а де кор, от, наприклад, ти яблуко чи ще що, чи цукерок, він каже, йшов, ну йшов цукерок, а ти кажеш, я! А якісь прозявила? То маєш потім судити, йде суддя і судить, і тобі приказує, я так пам'ятаю, що люльцині ірці присудили, бо вона жила у туньці, а то в неї лише був оріх, аби йшла принести ведро оріхів. А вона каже, йо, я не знаю, чи мені дадуть, але пішла, приносить понюцьке ведро, то ми вже на цілий вечір мали роботи, доки ми ту оріхи полущили, коли ти до рані сиділи. Ага, то так на світилках? Так, на світилках. Він то корчмесі називає, то, що він каже, що ти так, а ти так, той лавка, той то, знаєш. І він каже, йшов через лавку, а ти кажеш, я. Ага. А як ти себе обізвав, то значить, все, не спіла сказати, що ти... Але ж то і запам'ятовую, що... Ну, та й тебе відсувають з того. І потім тобі присуджують. Вже йде потім в кінці таке суд, і він присуджує, тому то принести, тому до того піти, а тому ще нам, щось, нам то, а той має угостити, а то туди ж плей робив, що в хаті був магазин, та й не раз і присудить, то ж плей не раз ішов і цукерки вдати. Шпале я було. Ну то я запам'ятала, то що я ще жила в Дубшері, а тут я вже щось не пам'ятаю, чи то було, чи не було. Настя, в нас псалтирю нашу. То я дуже ходив, дуже тепер псалтирю. Туди ніхто псалтирі не читав, хто туди якісь псалтири. Ні, у нас читав. Я нікого читав. А сюди ні, я все. Але вже як псалтирю відчитує, то нам може наразі до півночі читати, то вже по півночі собі сиділи, говорили, щось, а вже такі гіри ні. Чуєш, по півночі. А як псалтирю читалось? Нас ділили на два вечори, я пам'ятаю. А два вечора на перший і на другий я так от у своїм. А так ні, вже ігри не було.